Розпочинаємо хресну дорогу. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Вступна молитва. Він говорив, що як надійшов Юда, один з 12, а з ним і сила народу з мечами та дрючками від первосвящеників та старших народу. Зрадний його дав їм знак, мовивши: «Кого я поцілую, це він, беріть його». І відразу підійшов він до Ісуса і каже: «Радуйся, мій учителю, ти поцілував його». Тоді питає його Ісус: «Чого прийшов, єси, друже?» І зараз ті приступили, наклали на Ісуса руки і схопили його. І Петро згадав те слово, що Ісус сказав був: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зустрічайся мене». І вийшовши звідтіль, заплакав гірко. Ісус молиться, учні поснули, а той, що не спить, зраджує. Любов зраджена. Юда йде повіситись, втративши надію на спасіння. В той час, коли спасіння світу настало. Господи, викорни Юду, який є в кожному з нас. Петро ж розридався: «Господи, дай нам сльози Петра, що ми визнали, що ти переміг гріх і смерть, але ціною власної смерті. Господи Ісусе Христе Боже наш, нехай роздуми над Твоїм терпінням і смертю зміцнять у нас віру, підсилять надію і оживлять любов. Амінь». Стація перша. Ісуса засуджує на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісус входив у Єрусалим під оклики натовпу «Осана». Тепер той самий натовп кричить: «Розіпни його, відпусти Вараву!» І Пилат на догоду натовпові виголошує свій засуд. Знаючи, що Ісус невинний, охоронець правди і справедливості, стає на сторону брехні. У цьому його злочин. Ісус іме також часто, щоб врятувати себе, виглядати добрими в очах інших, говоримо неправду, а інколи свою вину перекладаємо на тих, хто насправді є невинний. І тоді ми є подібні до Пилата. Господи, дай нам силу і відвагу захищати правду у школі, вдома, на вулиці. Запали наші серця прагненням іти дорогою правди у нашому житті, щоб Твоє світло сяяло у світі. Варав та Пилатів. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісусе, Ти радо взяв на свої побиті плечі важкий хрест. Ти і до своїх послідовників кличеш, щоб як не полюблять Христа, не можуть стати Твоїми приятелями. Сумлінне виконання своїх щоденних обов'язків – це теж несення свого Христа. Люди його рідко приймають, чекають особливих хрестів. Тому добрий батько взиває: «Люба моя дитина, дуже хочу, щоб ти слухала батьків, священиків, катехитів, учителів, старших, сумлінно вчилась, молилася, читалася та письмо. Дуже хочу зустрітися з тобою у церкві на службі Божій, на хресній дорозі, на катехізації. Постарайся щодня виконувати свої обов'язки якнайкраще. Ісусе, допоможи кожному з нас прийняти і пронести хрест свій до самого кінця. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас». Стація третя. Ісус перший раз падає під Христом. Слава страстям Твоїм,
Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Падати – це важко. Люди хочуть стояти і перемагати. Можливо, причиною першого падіння ще не був тягар Христа. А перші перешкоди на шляху, перші труднощі на нашій життєвій дорозі можуть захитати нашу віру. Часом привести до падіння. Тоді нас притискає хрест погорди і насмішок з боку інших. Це нас дуже ранить. Але часто ми є тими, хто сміється і зневажає інших, вважаючи себе кращими, і такою поведінкою завдаємо іншим великого болю і страждань. Любий Ісусе, допоможи зрозуміти, що падіння – це не кінець, а нагода шукати Тебе, щоб з Тобою перемогти гріх. Амінь. Претерпіли за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 4. Ісус зустрічає свою матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Марія зустрічає Ісуса на дорозі терпінь. Іде з Ним, щоб підтримати вибір свого Сина, хоч меч болю прошиває її душу. Будьмо певні, що з нами поруч завжди є наша Небесна Мати. Отже, коли ми молимось разом із Богородицею. І коли маємо труднощі, ми не є самі. Марія завжди є поруч. Діво Марія, допоможи і нам у хвилини терпіння прибігати до Тебе і ховатися у Твоїх люблячих материнських обіймах. Нехай Твій погляд з ікони завжди дає нам підтримку у важких моментах нашої земної мандрівки. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 5. Симон з Киренеї допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Цього разу вчить нас Ісус через Симона помагати потрібно особливо тим, що не може самі перебороти трудність. Ми у житті не сміємо поводитись егоїстично, бо любов до ближнього мусить виявлятися у конкретних вчинках. Любий Ісусе, допоможи нам бути співчутливими до слабших, допомагати їм. Допоможи бути чуйними на вулиці до старенької бабусі і допомогти їй нести важку сумку, уступити старше місце в автобусі. Сьогодні багато людей потребують нашої допомоги, усмішки, уваги. Господи, навчи нас також з любов'ю приймати усіх тих, хто намагається нам допомогти. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 6. Вероніка витирає Ісусові обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Добре серце Вероніки добровільно виявило бажання допомогти. Це був дуже простий вчинок, можливо, непомітний для багатьох. Але цей вчинок по-особливому зворушив Ісуса. Він залишив відбиток свого обличчя на густині. Спаситель насправді відбиває свій образ на кожному ділі милосердя, так як на густині Вероніки. Ісусе, просвяти наш розум у хвилині вибору, кому і як допомогти. Допоможи обличчю кожної людини бачити Тебе і послужити Тобі. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація 7. Ісус Друге падає під Христом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Тягар стає щоразу важчим. Ісус, знесилений, падає знову, але не залишається лежати під тягарем Христа. Встає і продовжує свій шлях до мети. Ісусе, як часто ми обіцяємо бути добрими, любити інших. Зізнаємося Тобі, Господи, що так важко бути добрим, ми знову падаємо. Говоримо погані слова або неправду на вулиці, робимо зло іншим, не слухаємо старших,
наставники і багато чого іншого. Ісусе, допоможи нам щодня вправлятися в любові до добрі, милосерді і прощення. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Єрусалимські жінки зустрічають Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Жінко, мати, Господь дав тобі цінний дар Твоє дитя, а ти маєш своїй дитині подарувати небо. Отож, бери свою дитину за руку і приходьте до Божого храму. Молитвою та добрим прикладом плекай серце своєї дитини, поки вона є мала. Бо інакше колись будеш плакати над своєю дитиною, коли вона виросте і своїми гріхами наново розпинатиме Христа. Люби Ісусе, дай нам добре і святих українських матерів. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація дев'ята. Ісус третє падає під Христом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Сили ж залишають Ісуса, і Він третє падає на землю. Та з останніх сил піднімається і те далі. Сьогодні є багато молодих людей, які приходять випробування алкоголем, наркотиками, комп'ютерними іграми, пальними гральними автоматами, розпустою. Вони стараються звільнитися від цих гріхів та знову падають у залежність. Господи, через приниження цього третього падіння дай їм мужність стати і йти за Тобою. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація десята. З Ісуса знімають одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Той, хто створив усе, тепер позбавлений усього, добровільно погоджується і віддає все до останнього. У цьому жесті можемо побачити, що матеріальні речі для Ісуса не є такі важливі. Він стремить до вищої духовної мети спасіння людини. Ми часто хочемо мати усе найкраще – дорогий одяг, найновіші забавки, комп'ютерні ігри, найновіший мобільний телефон. Іноді з погордою дивимося на бідних, не вміємо з ними поділитися. Ісусе, розпали наші серця вогнем любові, милосердя і співчуття до бідних від нас. Ісусе, спрямуй нас на правильну дорогу, бути доброю людиною, вірною дитиною церкви, гідним Твоїм учнем. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація одинадцята. Ісуса прибиває до Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Хрест і тіло Спасителя стають одним цілим. Навіть у цих муках Ісус не перестає нас любити. Ісусе, як часто Ти хочеш виявити свою любов до нас, а ми відвертаємося від Тебе. Щонеділі дзвоном Ти запрошуєш до церкви, а ми вигадуємо багато причин, щоб залишитися вдома у ліжку, біля телевізора чи комп'ютера, чи піти на прогулянку. Цвях, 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 а можливо гріх. Можливо не цвяхи, а мої гріхи прибивають тебе до Христа. Гордість – цвях, жадібність, лінь, нечистота – цвях, зажерливість, гнів, заздрість – цвях. Господи, пробач нам, пробач, бо Ти чекаєш на нас завжди. Твоя любов до нас ніколи не проминає. Амінь. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус марає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Перед нами розп'яття.
Людина, яка дивиться на нього, може відчувати, що руки Христа обіймають кожну людину і водночас цілий світ. Стіна гріха між Богом і людиною знищена, тому що Бог бо так полюбив цей світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісусе, ми прийшли сьогодні на цю хресну дорогу, щоб подякувати тобі за все. Ми не маємо, що тобі подарувати, бо усе, що ми маємо, твій дар. Але кожен з нас хоче подарувати тобі своє чисте серце, сповнене любов'ю і вдячності до тебе. Амінь. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісусе, знімай з Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Йосиф з Арматеї і Никодим зняли з Христа мертве Ісусове тіло і поклали на руки страждання матері. Потайні учні прийшли явно, щоб вітати шану своєму учителю, намастивши тіло оліями. Марія, твоя присутність на хресній дорозі допомагала Ісусові спасати людство. Дякуємо, що ти подарувала нам Ісуса Спасителя. Будь гарним прикладом для наших українських матерів, щоб і вони були готові дати своїх синів і дочок на служіння Богові, церкві, рідному народові. Амінь. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Як пшеничне зерно вмирає у землі, щоб прорости, так само і Ти, Господи, став омертвілим пшеничним зерном, яке принесло рясний плід життя вічного. Воно падає, неначе істина манна, гріб життя, якому Ти даєш нам самого себе. Допоможи нам сильніше любити Твою євхаристійну таємницю і шанувати її. Господній гріб, залишаємо свої помилки, потреби і прохання, віддаючи їх Богові, і чекаємо. Коли настане той ранок, і Ісус воскресне у моєму серці. Амінь. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас. Намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний під лоно твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.